І тут він, так би мовити, розкрутив своє служіння до високого рівня. Відповідно, увага людей була на Івана. Авторитет Івана ріс не днями, а годинами. І народ валом пішов до Івана. Навіть фарисеї і книжники і ті пішли. Ну а як не йти, як народ йде? Щоб не були диваками, чудаками, та й собі туди. Добре, що Іван їх стримав, сказав, кодло гадюче. Справа в тім, що увага людей була сцентрована на Іванові. І вони поставили йому конкретне питання, чи ти не Христос. Бо вони чекали Месії. І тому всякі прояви духовних таких діячів, в них відповідно виникало питання, а може то вже той, кого ми чекаємо? Ну я повторяю, то ще не хліб. Тому вся увага була сцентрована на Іванові. Якби так нам було, люди добре. Його питають, чи не ти не Христос? Я не Христос. Чи не ти пророк? Я не пророк. Будь ласка, хтось би із нас мав дар пророцтва, і міг би хтось сказати, він не пророк, ми би обідались до потери пульса. Я обдарований, я пророк, а мене признають, і би втік з тої церкви в дащотах. Будучи пророком, Іван каже, я не пророк. Іван не обманув, сказав правду. І знаєте чому? Знаєте чому Іван? Іван був сповнений Святого Духа і поняв, зрозумів, що увага людей на нього небезпечна штука. Він міг собі то приписати, він міг тим захоплюватися, він міг бути п'яний від слави. Я знаю, про що я кажу. Я знаю лідерів в Україні, які п'яні були від слави. І такі речі почали говорити, якби був тверезий, того би не казав. П'яніють не тільки від алкоголю, а від кого ще другого. Ну, це не наша тема. І ви дивіться, що робить людина сповнена Святого Духа. Сьогодні нам це є номер один, щоб молодь наша, діти наші були наповнені Святим Духом. Буде правильна орієнтація. Вас не зломить ніяка заблуда. Вас не візьме ніяке вже лідерство. Вас не візьме вже наука. Бо внутрі вас буде Боже помазання. Чого я вам бажаю. І раді того я сюди прийшов. Особистий контакт з Богом, що потрібно сьогодні всім нам, а особливо молодому поколінню. Іван мав цей контакт. Коли правильні відносини з Богом, людина займає правильну позицію, і в неї обов'язково буде правильна поведінка. Не звихнута, а правильна. І ось масу поглядів в свою сторону. Іван бере в свої руки, як власть імеючи. Увагу всіх людей бере в свої руки і каже, ось агнець Божий. Всю увагу він звертає на Ісуса і називає його агнцем Божим, який бере гріх всього світа на себе. Дорогі мої, далі йдемо. Давайте, жаль, що нема Івана між нами. Я б його спитав, шановний брат Іван, як по батькові Захарові, так? Да? Чому ти не сказав людям, євреям? Євреї дуже хотіли почути слово, знаєте яке? Ано, хто тут євреї, скажіть. Де тут у вас ізраїльський народ? Вроді самі українці. Їм подобалося слово Месія.
Амінь? Я. Ну і вам ні слова не сказав за Месію. Чому? Шановні мої, давайте включати мозга наші. Бог не любить безмозлих людей. Тварина, яка не має жвачки, нечиста. Людина, яка не думає, вона вам любу їжу буде їсти. А потім буде живіт боліти. Будьте здорові. І міг сказати, от Месія, ожидання, чаяння народа було Месії, не так ли? Ну скажи, Іван, я не Христос, а от Христос. Не сказав. Чому я? Чим справа? Не думайте, що Іван помилився. У цьому тексті, який ми читали, архі глибочайший зміст. Іван міг сказати, що оце йде примиритель, якого обіцяв нам патріарх Яків, коли благословляв своїх синів. Ви не помилився. Він так не сказав. Він міг сказати, це той, про якого сказав пророк Ісаїя, що хлоп'ятко народилося нам. Ото він. Порадник дивний. Отець вічності. Князь миру. Не сказав. В старому заповіті ви ніде не знайдете, щоб було агнець Божий сказано. Є, да нарекуть йому ім'я Еммануїл. Є. Ну чого ж ти, Іван, не скажеш, от Еммануїл? Не сказав. Правда, цікаво, молодьож. Understand? Дивляться так на мене. Ніде, що ви не розумієте. Розумієте, да? Дяка Богу. Знаєте, чому він так назвав? Якщо би він назвав, що це святий Бог в тілі, мене би це не радувало і вас. Якщо би він назвав, що це є Отець вічності для грішника, це невелика радість. Пан опав. Він сказав, от агнець Божий. Тому що людям тобі і мені, найперше потрібний Спаситель. Найперше, що потрібно грішнику, не Отець вічності, не Князь миру, потрібна жертва, яка би змила гріх твій.